Збільшилася кількість загиблих та постраждалих у Сумах. За останніми даними, загинули двоє, а травмованих вже 11. Окупанти вночі вдарили по міському підприємству. Наша Оксана Солодовник знає більше. Авіаційний удар по місту Росія завдала о пів на другу ночі. Поцілила у підприємство, де на той час працювала нічна зміна. На місці удару відразу спалахнула масштабна пожежа. На десятки метрів угору здійнявся чорний стовп диму. За попередніми даними, із 12 поранених в лікарні від важких травм померла 48-річна жінка. А згодом під завалами рятувальники знайшли тіло ще однієї загиблої – 37-річної працівниці заводу, повідомив очільник міста Артем Кобзар. Це всі цивільні, це працівники підприємства, постраждало само підприємство, постраждало дороговартісне обладнання на десятки, мабуть, мільйонів. По обіді дим почав трохи розвіюватися, втім надзвичайникам поки що не вдалося повністю ліквідувати займання. У деяких районах міста усе ще спостерігається задимлення. Вибух сильний дуже, потім зарево, задимлення. Всі вікна позакривали і на цю минуту, діти дуже полякались, на цю минуту дим дуже сморід. Нам повдівали маски, тому що дихати неможливо. Попередження було, ну чуть, запах чуть. Просто першить в горлі, отакий. А що воно? Через забруднене повітря влада попередила жителів цих районів щільно зачинити вікна та двері і за можливості не виходити із приміщень до повної ліквідації наслідків пожежі. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1. Вже троє загиблих в Одесі, ще двоє дістали поранення і двох вважають зниклими безвісти внаслідок вечірнього обстрілу міста. Ворог вдарив по портовій інфраструктурі балістичною ракетою, попередньо «Іскандером». Щонайменше 5 людей поранено внаслідок обстрілу Курахового на Донеччині. В день вороги вдарили по місту з ураганів. Є прямі влучання у житлову триповерхівку, адмінбудівлю і крамницю. Ймовірно, під завалами досі є люди. Також загарбники укотре цілили по Костянтинівці, Покровську, Слов'янську, Часовому Яру. В останньому поранень зазнав 11-річний хлопчик. Зранку росіяни намагалися знищити пожежну частину у Нікополі на Дніпропетровщині. По ній вдарили тричі, а Червоногригорівській громаді під час ранкового артобстрілу троє поранених. Четверо потерпілих на Харківщині ворог вгатив по Новоосиновому Куп'янського району, влучив у домогосподарство. Також під прицілом були Чугуївський та Ізюмський райони. Вночі росіяни атакували Херсон, там поранено жінку, а в області за добу семеро травмованих. Росіяни поцілили у поштове відділення, торговельний центр, магазин, багатоповерхівку, приватні будинки, газопроводи, автобус та сільгосптехніку. Евакуація із загрозою для життя. Волонтери, поліція, рятувальники продовжують мовляти та вивозити людей з-під обстрілів. Що зараз відбувається на Покровському напрямку? Як нелегко люди покидають домівки, як горить та здригається Донеччина, бачила знімальна група Олександра Моторного під час евакуації. FPV-дрон вдарив просто між евакуаційним бусом та машиною знімальної групи. Це самі північні околиці селища Гірняк. Воно знаходиться в умовному трикутнику Селідове, Курахове, Карлівка. Звідси зараз триває евакуація людей вже котру добу поспіль, але от сьогодні ситуація дуже загострилася, адже в Українську, який знаходиться буквально за лічені кілометри звідси, сьогодні зранку московити розпочали штурм. Те саме від самого ранку відбувається і у Селідовому. Ви їхати не хочете? А чого? В Українську війна вже. В першу чергу допомагати людям, тому що я сам ж з Покровська, і незрозуміло, завтра я можу оказатись в такій же ситуації життєвій. Там нова Гродівка, а це Гродівка. FPV-шка. Газуй, Олег. Валим. Це ось вибух FPV-дрона, він відбувся буквально кілометрів за 7-8 тиловіше, ніж Селідове. Грубо кажучи, на округи Селідове на відстані щонайменше до десятка кілометрів нині небезпечна зона, де легко дістають ворожі FPV-дрони. З Покровського району на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Олег Мостовий. ТСН 1+1.
Сполучені Штати долучилися до розслідування катастрофи F-16. Про це заявив командувач повітряних сил Микола Олещук. Він наголосив, що українське вище керівництво одразу отримало доповідь про жахливу трагедію, а згодом надали попередній звіт і західним партнерам. Нині проводять детальний аналіз і розслідування, результати якого ніхто приховувати не буде, зазначив Олещук. Нагадаю, втрату винищувача напередодні підтвердили у Генштабі. Сталося це 26 серпня під час однієї із наймасовіших повітряних атак росіян. Для її відбиття залучили й F-16, і під час заходу на наступну ціль з одним із літаків був втрачений зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, винищувач зазнав катастрофи. Льотчик Олексій Месі з позивним «Мунфіш» загинув. Розглядають різні версії трагедії. На місці падіння літака зараз працює спеціальна комісія Міністерства оборони. Європейський Союз підготував 60 тисяч українських військових. Про це перед зустрічю міністрів оборони ЄС заявив секретар Міністерства оборони Німеччини. Томас Гітчлер наголосив, військові повернуться до України після навчання. Його держава Німеччина до кінця цього року навчить 10 тисяч українських солдатів. Тим часом глава європейської дипломатії Жозеп Борель розповів, Євросоюз має намір збільшити кількість українських військових, які проходять тренування. Конкретну цифру міністри оборони країн-членів ЄС мають погодити на сьогоднішній зустрічі у Брюсселі. Борель зазначив, що обговорять і можливість відкриття осередку в Києві, аби покращити координацію зі Збройними силами України, хоча про приїзд іноземних інструкторів поки не йдеться.